Расшольц. Руйнуйте Тушича. Вас нагадати слова однієї великої киянки, яку ви дуже добре знаєте, слова Голди Меїр. You are the leader of the nation, of your great nation. Українці зробили свій вибір. 80 років тому рятували євреїв, і тому серед нас є праведники народів світу, народи Ізраїлю. Тепер і у вас є такий вибір. Дякую вам. Дякую за все. За новою стіною, яка знову буде вимагати спокути, я звертаюся до вас і нагадую те, що потрібно, те, без чого Європа не виживе, не збереже свої цінності. Колишній актор, президент Сполучених Штатів Америки Рональд Рейган сказав одного разу в Берліні: руйнуйте цю стіну. Я хочу сказати тепер вам, канцлер Шольц, руйнуйте цю стіну. And as the leader of my nation, I am addressing the President Biden. You are the leader of the nation, of your great nation. I wish you to be the leader of the world. Being the leader of the world means to be the leader of peace. Thank you. Slava Ukraini. Question for us now is to be or not to be. You all know this Shakespearean question. For 13 days, this question could have been asked. But now I can give you a definitive answer. It's definitely yes to be. And I would like to remind you the words that the United Kingdom have already heard, and which are important again. We will not give up. Good food, good life. Хороша їжа, хороше життя. Так звучить слоган компанії Nestle. Вашої компанії, яка відмовляється залишити Росію, і навіть зараз, коли звідти лунають погрози ще іншим країнам Європи, вже не тільки нам, коли звідти лунає вже навіть і ядерний шантаж.